Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на західне у Ютубі. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До 100 тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться, переможемо разом! Друзі, вітаються Андрій Дрозда. Сьогодні оглядаємо карту бойових дій за четвер, 5 січня. Дуже активно у нас змінюється ситуація в районі Кремінної, і там вона змінюється на користь збройних сил України. Ворог натомість тисне у районі Солодара і Бахмута, і там теж є суттєві зміни на карті. Намагаються вагнерівці та інші окупанти обійти Бахмут. І з півночі, і з півдня рухаються вони там на кількох напрямках. Ситуація доволі складна, але водночас маємо дуже багато обнадійливих новин від наших союзників, від партнерів, які надають все активніше Україні зброю. Надають нам вже і легкі танки з Франції, і бронеавтомобілі, які сприятимуть нашому просуванню і контратакам і звільненню і сходу і Півдня України. Ну і також Сполучені Штати розглядають надання бронетранспортерів Бредліс, що теж є суттєвим проривом власне в нашій оборонній співпраці. Тому всі ці новини наближають нас до контрнаступальної операції, яку Буданов анонсує у березні. Каже, що в березні почнуться найжорстокіші, найактивніші бої за звільнення наших земель. Наразі бачимо на конкретних ділянках, що триває власне підготовка до цієї масштабної операції. Будемо Оглядати ситуацію починаючи зі Сходу, з Луганщини, Харківщини, і рухатись на південь, як ми це зазвичай робимо. Тож почнемо оглядати власне, район Куп'янська-Сватового. Тут у нас варто звернути увагу на ситуацію біля села Вільшана. Ми побачимо зараз оцей клин, так у районі Лиману першого Ситуація тут сформувалася з лінією розмежування вздовж ріки Оскіл поступово. якщо тут воно Зовсім йде по берегу, по березі осколу, то південніше ми маємо таку майже геометрію правильно, так? дуже рівний такий клин, виступ, мало не трикутник. І в районі от Вільшаної. Показано, що присутні окупанти. Однак генштаб Збройних сил України в своєму сьогоднішньому зведенні щодо відбитих атак і обстрілів з боку окупанта вказує вільшану серед тих сіл, які були постраждали від ворожого обстрілу внаслідок російської артилерії, дій російської артилерії. Про що це говорить? Говорить про те, що вільшана насправді це спірна територія, тобто тут лінія фронту. Трохи інакше виглядає, ніж зараз на мапі Діпстейт. Це зрозуміло, тому що автори мапи Діпстейт керуються підтвердженнями, тобто або офіційними даними, що село звільнено, відбито від ворога, або відеофактами, відеокадрами, фото, зробленими на певній ділянці, яку можна геолокувати, прив'язати до певної чіткої точки на мапі і зробити вже висновок, твердий, що. Тут ситуація змінилася. Щодо вільшаної, ми маємо лише дані зараз від генштабу, що росіяни це село обстрілювали. Що може означати, що тут є позиції ЗСУ. Це означає, що тут тривають активні бої такого локального тактичного характеру, але спроби збройних сил України відвоювати тут якнайбільше української території, звільнити її. Тривають, продовжуються, нічого тут на цій ділянці північніше від Куп'янська не завмерло. Це насправді від Куп'янська дуже близько. Навіть на мапі ми це бачимо. Вільшана Куп'янськ це 12-13 кілометрів. Куп'янськ теж обстрілювали, до речі, як і сусідні села. Всі навколо тут страждали від російських обстрілів. Що ж, далі рухаємося в район вже безпосередньо сватового, сюди на південь, і бачимо. Власне, що ситуація біля Новоселівського крохмального стильмахівки не змінилася, хоча є дані про ворожі атаки, нові спроби атак біля якраз Андріївки Стельмахівки. На це село ворог знову пробував наступати. Знову ж таки невідомо, що там у селі Коломийчиха, чи воно знову ж таки спірне, бо його бували обстрілювали росіяни. І тут знову ж таки на трасі Куп'янськ-Сватове тривають активні бойові дії. Тобто росіяни знову спробували рухатися в напрямку Стельмахівки. Стельмахівка це село ось тут. Я позначу на мапі. от. Воно просто не підписане, але воно десь тут розташоване якраз. І 5 кілометрів від Коломийчихи тут тривають активні бойові дії. Без змін відбито було російську атаку. Рухаємось відразу ж від Сватового до Креміної, бо там найцікавіше, там найцікавіше відбувається, і там є зміни на мапі. За останній. Час ми говорили про те, що в районі Макіївки площанки дуже йдуть активні бойові дії. І ось дякуємо авторам «Мапи Дівстейд, які позначили тут ворожі підрозділи вигляді цих свинок із ну, в шоломах таких зелених хаки. Хто тут діє на цій ділянці фронту? Площанка Макіївка з боку ворога. Ясно, що свої підрозділи ми не розкриваємо там. це Ситуація така оперативна інформація, яку не треба ворогу знати або зайве підтвердження. Тому мати третя мотострілецька дивізія, російська присутня тут у цьому районі площанка Маківка. п'ятий загін Барс, спецпідрозділ, і також десантно-штурмовий 234-й полк. Тож такі ми маємо дані стосовно е, якраз цього району. Між Площанкою та всього 8 кілометрів. Бої відбувалися в полях між цими селами. І знову ж таки за. Останню добу наш генштаб повідомляє, що площанка була обстріляна російською артилерією. Ще одне село на яке маємо звернути увагу крім вільшаної північніше, це площанка. Отож, ворог її обстрілює, це означає, що знову ж таки це село Площанка. Тут, можливо, вже того барсу і немає. Можливо, барс вже відступив за лінію траси 66-ї Сватове Креміна в бік Красноріченського на схід. І зараз у площанці може таке бути присутні позиції ЗСУ. Тому ворог обстрілює це село з артилерії. Тут ситуація змінювалася. Останнім часом саме на користь наших збройних сил, тобто вони володіли ініціативою. Ось я відмотаю ситуацію там на 26 число число. Ми побачимо, що ситуація не суттєво змінювалася, але все ж таки. Тут більше території зайняли, відвоювали і рухалися таким виступом на площанку саме українські військові. Тож можемо припускати, що цей наступ мав успіх, розвинувся і вдалося зайти в саме село площанка, але ще там не закріпилися наші підрозділи. Ситуація хитка. Площанку росіяни обстрілюють. Далі у нас є червонопопівка, де дуже близько вже перебувають до цього села. Українські передові підрозділи. Ми бачимо Сірозону, за яку йдуть бої. Тут 4-3 кілометри до Червонопопівки піщаного залишилося. Відповідно, тут трасою росіяни не можуть користуватися вже Креміна з півночі відрізана. Це ми констатуємо. Вогневий контроль тут належить ЗСУ збройним силам України. А ось південніше від Креміної ще цікавіша ситуація. Тут є справді значні зміни на мапі. Показуємо зараз село Діброва. Ось цей виступ червоний, ви бачите, такий, він характерний, бо він ще, так би мовити, став ще худішим вущим, ніж вчора ми його на мапі бачили. Між Креміною, і Дібровою, це центр Креміної я поміряв, 8-9 кілометрів. Від околиць Креміної там ще менше, кілометрів, мабуть, 6-7. І ось що відбулося в цьому районі. Якщо ми використаємо таймер, то добре це побачимо. Вчора, станом на 4 число, ми бачили, що росіяни тут ніби тримають більше значно території під своїм контролем. Окупація ця поширювалася майже аж до адміністративної межі між Донеччиною і Луганщиною. І Торськи намагалися атакувати, обстрілювати Ямполівку, Терни раніше росіяни. Потім ситуація, власне. Вже розвивалася на користь українців, українських підрозділів. Вони тут заволоділи ініціативою. А за минулу добу ми бачимо, що зараз я віддалю трохи, щоб ми побачили, скільки територій ворог втратив за уточненими даними в цьому районі. Ось один клік, і ми бачимо, що якраз тут в районі Діброви відбулося ось. Що підійшли, зокрема, у цій точці? Це ліси, це лісиста місцевість українські сили, і вони звідси намагаються вийти на дорогу, яка йде північніше Діброви, на Кремну. Тобто тут йде дорога місцевого значення, попри ці села, попри Діброву, попри Кузьмене. За нею йдуть зараз бої, і ну, теж люблю я знаєте, відстань визначати, тому поставимо тут дві точки. От тут же по суті Креміна, тут 5 кілометрів по цій трасі залишилось по дорозі. Траса голосно сказана. До Креміної рухатися відповідно діброву можуть обійти з півночі українські війська. Тут у нас 488-й мотострілецький полк все ще затримався, як карта показує. А з півдня до Діброва вже давно обійдена, фактично, і бої тут тривають у лісах за цими селами діброва кузьмине Ось ці лісові масиви, щоб було їх краще видно, то ми супутнику вімкнемо. Побачимо, що тут. Ось такі дуже рівними, такими прямокутниками насаджений сосновий ліс хвойний, і навіть вже вулиця йде санаторна у бік Креміної через ці ліси. Отож, тут вже є позиції українців, можливо, ці позиції вже значно далі на північ, ближче до Креміної, бо тут давно мапу не оновлювали, і достеменно ніхто не знає, яка ситуація на південь від Креміної. Як далеко вдалося просунутися. Українським підрозділам хто ще захищає Креміну? зараз назад повернемо карту, щоб вона була чіткішою. Хто ще не те, що захищає неправильне слово, окупував Креміну і тримає лінію оборони з боку Росії? Отак, правильно. Хто ще, власне, в Креміні тут присутній. Бачимо, це 144-та мотострілецька дивізія і 90-танкова та танкова дивізія. Отже, там присутня важка техніка ворожа броньована. І ось ці три підрозділи: 90-танкова, та 488-й мотострілецький полк. І ще частини якісь не вся ж дивізія, там у Креміні сидить правильно, 144-ї, з боку окупантів, з боку росіян присутні. Відповідно, Діброва фактично вже. В напівоточенні. Тобто ми бачимо, що з цього боку з півдня є українські сили значні, які наступають на Креміну нижній частині екрану має на увазі зелена зона. І з цього боку, з півночі, формується у нас такий виступ, клин, який відрізає діброву від траси на Креміну. Відповідно, село може опинитися в напівоточенні. Росіяни, якщо в них є клепка в голові, будуть відходити в бік Креміної, щоб не опинитися в цьому оточенні і не було там багато пола. Не вбитих і так далі, щоб не зазнати втрат, вони будуть відходити. Отож, констатуємо, що наш. Наступ на Креміну активно розвивається, розвивається успішно при тому не втрачають обережності українські підрозділи ніхто тут не форсував події, бо треба до нового року, бо треба до якоїсь дати. Дуже розмірено рухаються наші військові тут, очевидь, чекаючи і підсилення саме механізованого, так бронеавтомобілів тощо, і зміни погоди тут важливо це, тому що рухатися важкою технікою в такі операції необхідно. А дороги і погода останнім часом не сприяла цьому. Що ж, друзі, далі рухаємося до Білогорівки. Тут просто маємо позитивну таку ситуацію і з того приводу радіємо, але не радіємо передчасно. Побачимо, як далі ситуація біля Креміної розвиватиметься. В Білогорівці це вже по на південному боці Сіверського Донця. Біля Лисичанська в Білогорівці ворог далі пробував атакувати це село. Загалом. В цьому районі про дві ворожі атаки йшлося, про площанку, про яку ми вище говорили, у зведення Генштабу йшлося, маю на увазі. І біля Білогорівки теж ворог пробував атакувати. Щодня атакують Білогорівку, успіхів ворог не мав, тому рухаємось далі. Спірне так само є напрямки ворожої атаки, але все найактивніше вже починається на значно південніше біля Солидару. Тож, всі позитивні новини наші стосуються переважного району Креміно і Сватового. А ось Соледар Бахмут тут починається найважча ситуація. У Берестовому бачимо знову нові спроби на веселе прорватися з боку ворога, як і від Донецької Білогорівки. Тут тримаємо лінію оборони. Останнім часом тут зміни були біля Яковлівки, а саме Берестова Білогорівка тут. Нічого за останні дні не змінювалося. А от біля Яковлівки ви вже побачили, що відбулося за останню добу. Відбувся прорив фактично ворога. Можливо, він не відбувся одномоментно не за один, не за один день, не за останню добу, але ці дані уточнені на карті з'явилися саме з 4 на 5 січня. Отож, бачимо, що ситуація була ось такою: в Яковлівці вже був цей виступ, плацдарм, який ворог. Намагався розвинути в напрямку Роздолівки і Соледара, північного колиць Соледара. І за уточненими даними вдалося просунутися тут вагнерівцем приблизно на 4 кілометри. Тобто ось ми звідси відміряємо сюди, побачимо 3,8 кілометра, приблизно до 4 кілометрів обійшли з Соледар з півночі. І тепер бачимо цю стрілку, яка показує напрямок удару безпосередньо вже на місто Соледар. Соледар стертий фактично з лиця землі, там якісь просто руїни на місці будинків залишилися, але там українська оборона тримається. І ось зараз Соледар намагається затиснути з різних боків, з різних напрямків. У нас буде тепер північний фланг наступу ворога і, відповідно, оборони нашої, і на східних околицях теж тривають бої. Ну, фактично бачимо, що Соледар вже обійдено. З кількох напрямків із півдня і з півночі на сході бої дуже активні. Тобто, це таке напівоточення. Далі потрібно буде, якщо тиск ворога не припиниться, то потрібно буде думати про відхід в бік Красної Гори і Благодатного. На Красну Гору теж ворог рветься. Це там далі вже Бахмут починається. і Бахмут розділяє траса, яка веде на Слов'янськ і на Харків. Отож, бачимо, що за фактично минулу добу. Прориви ворога із Яковлівки на півночі відбулися, і в районі Бахмутського Красної Гори. Тобто це на сформувалося в районі Соледару у нас буквально ось в, цю, в цю добу. останню. Ситуація тут складна. Достеменно лінію фронту в районі Соледара ніхто не знає, тому будемо чекати більше, більше інформації звідси. Однак бачимо, що ворог тут доклав максимум зусиль, якраз в районі Солидара, щоб здійснити цей генеральний такий наступ, кидокі досі кажуть, що там концентрують вони свої сили, щоб якраз. Соледар купувати, очевидь, зараз битва буде така вирішального набувати характеру за Соледар. В Красна Гора так само дуже активно йдуть бойові дії на південь від Соледару і підгородні біля Бахмута. Тут теж сформувався такий невеликий, значно менший за розмірами виступ, ніж в районі Соледара, але теж він от буквально за минулу добу. Це частина наступу в бік Красної Гори і на підгородні. Тут якраз ворог зумів певних успіхів досягнути, і бачимо, що теж кілометрів пройшли там до двох кілометрів з боку ворога. Далося, менше двох, але в районі підгороднього їм вдалося фактично впритул до населеного пункту наблизитися. Ми зараз близимо і побачимо, що бої тривають на околицях Підгороднього. Тут же вагнерівці присутні, це село якраз на трасі. Яка од веде на Слов'янськ саме на цій трасі, саме в цьому районі, де вже присутні окупанти, кілька тижнів тому ми показували підірваний залізничний міст. Тут так якби на випередження превентивно підірвали ті мости українські військові, щоб ворог їх не захопив. Ну, Вдавалося ще декілька тижнів тут і оборону тримати. Зараз ворог біля Підгороднього, бо її вже точаться біля цього села. Це село розташоване на північ від Бахмута, і, відповідно, план окупантів полягає в тому, щоб Бахмут з півночі обійти, так само, як Солидар, і намагатися вже тиснути із цього флангу, від Ягідного, від Підгороднього. Що відбувається на сході Бахмута, на східних околицях? Тут є ліс. Бахмутський ліс, ну, принаймні кажуть, що ворог зайняв позиції у Бахмутському лісі. Більше лісів навколо Бахмута я на карті не спостерігаю. Це зелена пляма, невеличка відносно, напевно, що називається Бахмутським лісом. Що тут відбулося? Ну, Тут теж певне просування ворога відбулося от саме на території цього лісового масиву. Але воно невелике це десь пів кілометра за минулу добу. То ворог засів у цьому ліску на північному сході Бахмута і намагається вже звідти накопичити там підприємство прикриттям тих дерев, насаджень, більше резервів і атакувати вже у районі заводу Синіат, прориватися з північного сходу на Бахмут. Ми можемо коротку мапу переключити на Google Maps, щоб показати, як цей лісок виглядає. Ось бачимо, це Бахмут у нас забудова в районі. Дуже чітко видно поділ бачите, на старішу частину міста, центральну, де залізниця це у нас на заході. І тут є менша східніша частина міста, де тривають бої, де дуже активні обстріли і ворожі позиції присутні. Отож, тут, якраз північніше від заводу Сеніат, є такий невеликий лісовий масив. І от в ньому зараз присутні вагнерівці, присутні окупанти. Інша територія, яку вони використовують для того, щоб розвивати свій. Наступ на Бахмут це міське сміттєзвалище це південніше. Тобто це теж східна частина Бахмута, але на південь, в бік Іванграда, в бік Опитного. Тут вони дійшли до Дамби, до водосховища такого місцевого невеликого. Зараз ми повернемо діпстейт карту і це все побачимо. Отож, за останню добу на східних околицях. Є певне просування ворога, але воно не таке значне. От в лісі ми це показали, і атаки в районі заводу Синіат продовжуються. Щодо південних околиць Бахмута, Іванграду Опитного, то атаки продовжуються, але змін на мапі ми не бачимо. Знаємо також про те, що основний свій удар зараз ворог тут сконцентрував свої спроби атакувати біля Кліщівки. Це село на південь від Бахмута. І тут саму кліщівку в Лоб вони взяти не можуть, але спробували обійти в районі Андріївки, тобто Південніше Зеленопілля, Андріївка, Кордюмівка. Тут теж певне просування ворога зафіксовано впритул до каналу Сіверський Донець, Донбас. Вони добралися на цій ділянці і намагаються кліщівку обійти. Якщо в лоб не вдається, то вийти до траси до траси на Бахмут Константинівка-Бахмут так південніше від Кліщіївки. Тут ще й дорога така йде власне до Кордюмівки, яка теж важлива в цьому районі. Відповідно, звід території ворожого прориву до траси, тут звідки вони могли би обстрілювати, залишається кілометрів 9 до цієї траси. Трасою користуються дуже активно, досі військові, і волонтери. Всі, хто їздить до Бахмута досі і підтримує там нашу оборону. то Ця траса важлива, звичайно. Тож Кліщіївка тримається, однак атаки ворожі тут е, тривають. Що пише ворог про Бахмут? За останню добу зведення такого характеру з'явилося. К югу від Бахмута, ЧВК Вагнер, вирішила розширити зону вероятного охвата. Атака на дружбу, встрічні бої на восточних окраїнах самого міста. К северу, Вагнер намагається вийти, вийти Красної гори». Ну, Красного ми вже бачили. Бачили про дружбу. Це ситуація якраз тут південніше. Озарянівки, це район Торецька вже північна дружба. Далі там Нью-Йорк ще південніше. Тут намагалися вони власне вирівняти фактично лінію фронту від Озарянівки і в притул до дружби наблизити, щоб створити ну приблизно щось. Щось ось таке, скажімо, зараз перепрошую. мені Тут стрибнула карта. Так буває з мапою State, Ще раз спробуємо. Отже, створити щось, отак, вирівняти лінію фронту. І наступати на Торецьк тут безпосередньо. Чи вистачить в них на це резервів? Сумнівно, але бачимо, вони намагаються і тут атакувати. Хоча основні ударні сили в Солидарії, Бахмуті російські сидять. Далі у нас Авдіївка. На порядку денному в Авдіївці без змін, але спроби намацати якісь слабкі місця в українській обороні тривають. Тривають вони в Кам'янці, в водяному, в Опитному. І на Невельський ворог пробував пхатися, але невдало. Там зазнали втрат вороги останнім часом і наразі не просуваються вони на Невельський. Мар'їнці вперлися вони в українську оборону, так про це пишуть і самі вони росіяни в своїх зведеннях. Городські бої в Мар'їнці дуже складні для обоїх сторон. Поки атакують значить, російські війська на окупаційні. Ворог поки шукає альтернативу, як з півночі обійти ситуацію. Форсувати тут річку, водоймеці і спробувати ще з півночі атакувати. бо тут вони вперлися в українську оборону і далі вже тривалий час не рухаються. Отож, по сходу ми закінчили. Вугледар не беремо, бо останнім часом там мало що відбувається. У нас є активізувалося, наприклад, Запоріжжя, Запорізький напрямок, і звідси є низка різних повідомлень, новин. Ми говорили про Токмак учора. Маємо кадри з Токмака, як там розбирають завали. Бо сьогодні з'явилося уточнення від. Нашого генштабу про те, що після прильоту з хаймерсів по Токмаку по диспансеру, де базувалися в цьому приміщенні окупанти. То втрати ворога сягають близько 80 осіб вбитими і пораненими. Ми бачимо кадри, як вже розбирають ті завали, які власне похоронили там значну кількість окупантів. Скільки серед цих 80 загиблих, скільки поранених, уточнення нема, але кажуть, що там 80 було розквартировано, от їх і накрило. Крім того, вже сьогодні прилетіло у Васильівці, тобто прилетіло зночі, Сьогодні про це всі писали і говорили. Василівка важлива тим, що тут йде траса на. Запоріжжя, попри Дніпро на північ, і там багато блокпостів ворога. Це тут траса йшла боротьба. бачимо... Роздовбаний теж хаймер саме будинок, завалені перекриття. Це була військова комендатура, тобто військова адміністрація місцева, і там теж були і окупанти, і чиновники різноманітні, які мають стосунок до військових. От їх там так само накрило, про наслідки достеменні ми поки що не знаємо. Ну і Кадирівці теж показали, до речі, зняли відео. Тік-ток війська знову з'явилися у нас в інформаційному полі. І зняли вони власне кадри того, як хаймерси спалюють всю техніку, показали, що сталося з їхніми вантажівками, з їхньою бронетехнікою. Є там кадри із їхніми пораненими. Ми їх показувати не будемо, бо Ютуб це блокує. Але бачимо, що цілий ангар, де кадирівці припаркували свої тачки, свої вантажівки. Він згорів разом із цією технікою. Її вже немає, вона непридатна. Ну, насправді масштаби руйнувань вражають. Там от кілька кадирівських посипак ходить, фільмує це все, показує, як воно виглядає. Херсон сьогодні обстрілювали, влучили в житловий будинок продовження. Загинув 20-річний чоловік, мешканець Херсона, молода людина загинула через дії окупантів. Тобто там продовжують накривати хаотично місто, б'ють по житлових кварталах. А от що стосується Криму, то значить там були новини у двох точках на мапі. Це, по перше південь біля Севастополя, біля, біля Мису Тобто тут щось загорілося. Кажуть росіяни, що це в них газовий балон у санаторії Незабудка вибухнув і при цьому загинула навіть людина. Це визнали. У головному управлінні Міністерства надзвичайних ситуацій, так званого по Севастополю. Тобто є загиблий і от кадри тієї пожежі нічної з'явилися. Там важко розібрати балон. Це вибухнув, чи щось прилетіло в той санаторій, дрон, наприклад, ударний, і накрив там якийсь пункт дислокації ворожий. Тобто, це поки що туманна історія, але точно працювали засоби російської ППО і не спрацювали до кінця у Нижньогірській Ірському ми от зараз це теж на мапі покажемо. Нижньогірське це є селище на залізничній гілці, яка веде від Джанкоя. До Керчі аж сюди на схід Криму. Тобто, бачимо, є такі дві важливі залізничні гілки. Одна веде на симферополь севастополь через Джанкоя, Джанкой на перехресті цих шляхів, важливий залізничний вузол. Інша гілка веде в східну частину Криму до Керчі. І ось Нижньогірський. До 44-го року це селище називалося інакше, називалося воно Сейтлер. Кримсько-татарську мало назву, розташоване у Розвилці двох рік, які впадають в азовське море. І от в Нижньогірському е, пробували збити якийсь літальний апарат. З'явилися кадри місцевих мешканців. Видно, що там якісь зенітки стріляють в небо, але стріляють не дуже успішно, оскільки потім лунає вибух. Можемо якраз подивитися цей, це відео. Рік, заліз, Ну, Дуже потужний вибух. Так виглядає, що дійсно це щось подібне на дрон Камікадзе там вибухнуло і можливо влучило в якийсь об'єкт енергетики або нафтобазу, бо зарево таке досить яскраве, і вибух потужний. Просто відео обривається в цьому моменті наслідків. Ніхто поки що не показав, ну може поки що, може, ці кадри ще з'являться. Отож, в Криму знову бавовна, знову неспокійно, ні дня в нас не минає без того, щоб там щось не прилітало. Друзі, якщо вам сподобався наш сьогоднішній огляд, не забудьте поставити лайки, поширити відео, написати коментар. Я щодня чесно читаю всі коментарі, на деякі відповідаю, коли є можливість. Тому дуже радий, що ви так активно реагуєте і поширюєте. І наша аудиторія постійно становить сотні тисяч глядачів. Це дуже приємно. Особливо в ті непрості часи, коли не в кожної електроенергії щодоби і щогодини. Тому дякую кожному, хто додивився до кінця. Ми з вами вже завтра побачимося у новому огляді карти бойових дій.